Організаційний період, що триває у Збройних силах України з 1 грудня, не завадив військовим ретельно підготуватися до професійного свята Дня Збройних сил України. Низкою ювілейних заходів традиційно розпочали урочисті збори у клубі Академії військово-морських сил імені Нахімова. З подробицями Алла Харівська. 20 років тому почався відлік новітньої історії українського війська, невід'ємною складовою якої є вітчизняний військовий флот. Після розпаду Радянського Союзу Збройні сили були відроджені силами державних структур і українського народу. Сьогодні Військово-морські сили України – це боєздатний інститут держави, що надійно забезпечує захист територіальної цілісності і недоторканості морських кордонів нашої держави. 2011 навчальний рік для Військово-морських сил України став роком значних досягнень у розвитку Національного військового флоту. У цьому році Національний флот вписав нову яскраву сторінку в свою історію, продемонструвавши спроможність перед інших завдань успішно виконувати і місії гуманітарного характеру. Відповідно до указу президента України, Верховного Головнокомандуючого Збройних сил Віктора Януковича, екіпаж великого десантного корабля Константин Ольшанський успішно виконав державне завдання з евакуації громадян України та інших держав із зони воєнного конфлікту в Лівії. Силами командування ВМС, штабів Центру морських операцій і завдяки зусиллям екіпажу корабля вдалося корабель підготувати у рекордні стислі терміни. Належним чином представили вітчизняний флот під час чергових активацій Чорноморської групи військово-морського співробітництва «Блексіфор», корабель управління «Славутич» та морський тральщик «Черкаси». Усе сказане лише окремі штрихи з величезного обсягу завдань, які вирішують сьогодні особовий склад органів управлінь, з'єднань, кораблів та частин військово-морських сил. Безперечно, важливу роль у розбудові і розвитку Національного флоту відіграють люди. Професійна команда військових моряків, що у складних умовах служби завжди діє як єдиний злагоджений механізм. Протягом заходу було оголошено кілька святкових наказів про нагородження подяками, почесними грамотами, відзнаками і знаками пошани Міністерства оборони України, начальника Генерального штабу Головнокомандувача Збройних сил України та командувача військово-морських сил, десятків кращих військовослужбовців Збройних сил України. З професійним святом командування офіцерів, мічманів, особовий склад кораблів і берегових частин привітали керівництво Севастопольської міської державної адміністрації та ради і командування Чорноморського флоту Російської Федерації. От імені городської державної адміністрації поздравляю всіх, хто з честю обеспечував і обеспечує мирні умови для творчого і плодотворного труда народу України. С профессиональным праздником, с юбилеем! Желаю вам настойчивости в достижении поставленной цели, оптимизма и согласия, добра и счастья! С праздником вас! Позвольте мне от имени Военного совета Краснознаменного Черноморского флота, всего личного состава Черноморского флота Российской Федерации горячо и сердечно поздравить вас с 20-летием со дня создания Вооруженных сил Украины. Во все времена являясь важнейшим институтом любого государства, армия олицетворяла и олицетворяет собой его мощь и авторитет. Сегодня мы, военные люди, с удовлетворением отмечаем, что в обществе и на всех уровнях государственной власти наших государств существует понимание необходимости создания современных и боеспособных вооруженных сил. Поддерживаем меры, принимаемые в этом направлении. Без сильной армии нет сильного государства. Это истинно подтверждено всей историей человеческой цивилизации. Звичайно, в цей день з великою шаною згадували і тих, хто у роки Великої Вітчизняної війни без вагань і роздумів жертвував своїм життям заради волі і миру батьківщини, а ще вшановували усіх, хто присвятив більшу частину свого життя армійській та флотській службі. Нам надо строить наши вооруженные силы и оснащать их современным оружием, современными кораблями. Пока, к сожалению, мы тратим больше денег на футбол, чем на наши вооруженные силы. Я желаю нашим военным успехов в освоении нового оружия
и с тем, чтобы те учения, которые в этом году проводились научно-исследовательские, с тем, чтобы они не прошли даром, с тем, чтобы уроки этих учений и результаты пошли на благо наших вооруженных сил. Успехов вам, дорогие товарищи, с тем, чтобы вы крепили боеготовность и постоянно были на чеку. Привітати всіх військовослужбовців та працівників Збройних сил України зі святом прибули представники українського чорноморського козацтва на чолі з їх командувачем, генерал-полковником українського козацтва Анатолієм Жирновим. Гості завітали не з порожніми руками. Грошові нагороди отримали матері шестьох військовослужбовців, які загинули під час військової служби, виконав свій військовий обов'язок до кінця. Від особового складу українського козацтва поздоровити вас в час цей знаменний час 20-річчям Збройних сил України. Побажати вам козацького здоров'я, наснаги і щоб в ваших землях завжди було тепло. Урочистості продовжувалися демонстрацією фільму «Військово-морські сили України. Морський щит держави», який був створений до 20-річчя Збройних сил України телерадіокомпанією Військово-морських сил Збройних сил України «БРИЗ» спільно з прес-центром командування українського флоту. Військові моряки, представники інших видів Збройних сил, влади Севастополя і Автономної Республіки Крим, командування Чорноморського флоту Російської Федерації, громадськості, правоохоронних органів стали першими глядачами 25-хвилинної телевізійної розповіді про створення, розбудову і сьогодення національних військово-морських сил. Наприкінці урочистості відбувся святковий концерт за участю артистів Військово-музичного центру Військово-морських сил України та Чорноморського флоту та творчих колективів.